У шостій іноземець вимагав гроші та вкрадений телефон у його ж власника. Для цього прийшов до будинку свого ж знайомого, побив господаря, відібрав телефон і документи, а потім ще й зажадав отримати за них гроші. Детальніше – далі. Через кілька днів після пограбування із заявою до поліції звернувся сам потерпілий. Мені прийшли мої знайомі, і збили мене, забрали мій телефон, мій паспорт. За часом звернулися до мене. И вымогали с меня деньги за мое имущество. Также избивали меня, и после этого я уже обратился в полицию. У поліції потерпілому запропонували ще раз зустрітися із грабіжником, аби спіймати його на гарячому. Підозрюваного затримали саме тоді, коли він брав у потерпілого бажані гроші. Затриманий 30-річний іноземець, який вже має судимості. Проводяться подальші слідчі дії, затриманий знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Найближчим часом чоловіку буде обрано судом запобіжний захід. Наразі йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Ірина Коплик, новини СТС.